Володимир Степанович, починайте, будь ласка, як головуючий на зборах. Рішення творів 4 червня, які відбулися в будинку культури про перехід Благовіщенської громади релігійної міста Лохиці з УПЦ до ПЦУ, було проведено відповідне, прийнято відповідні рішення і проведена відповідна державна перереєстрація. Учора із міської цивільної адміністрації ми забрали виписку, яку піддаю, зареєстрований статут, відповідні ці документи. Михайло Товстяк виведений з керівника релігійної Благовіщенської громади, введений згідно рішення зборів в Всеволод Бігунта. Для того, щоб зробити відповідно законодавство перехід, треба, щоб було віра в комісії попрацювала, повністю весь опис, я свою думку виставлю. І абсолютно все, що було зафіксовано, написано мирним шляхом, ніхто церкву не закривав, так як у інших містах, де прийнято радами рішення про заборону УПЦ, Московського патріархату, так звано, московський, не московський, ми розуміємо, що там скільки карлючок стоїть, що, повірте, ногу зламав не тільки той, що тут під землею, і де вони закриті. Ми хочемо, щоб цей храм працював, буде інший. Сьогодні такий буде батюшка, завтра захоче громада, скаже, він справляється, іншого будуть вибирати, будуть брати, назначати. Оце коротко мої бачення. Треба подумати, щоб воно було мирно, чітко, спокійно прийшли. Так, да, будь ласка, з документи. Дивіться, я сьогодні, по правді сказати, сьогодні зранку побачив допис у інтернеті, значить, я не встиг зустрітися. Саме головне для нас усіх, щоб все відбулося мирно. Це саме головне. Я думаю, що ми зустрінемося із батюшкою Всеволодом, із Михайлом, щоб якось знайти порозуміння. Щоб вони ці передали, поговорили. Все рівно ми йтимемо вперед. Все рівно війна не закінчиться рік, не закінчиться два. Дуже сильний ворог, і він нас виснажуватиме. На московську не повинно бути нічого. Те, що повірте, у статуті там Руська православна церква, собор Руської православної церкви. У статуті нашої церкви. Ну спокійно, просто перейшли, перемінили. А все решта, віра наша православна, як була, канони одні. Говорити, що одні правильно святі, другі ні. Я ні на Михайла, ні на Всеволода не беру собі. Це така. На коли, як ми повинні? Всеволод написав листа, написали ми вам листа на. У вас зареєстровано приймальний лист від громади, офіційне звернення щодо роботи ревізійної комісії. Так. І зробити спокійно, щоб нічого не було втрачено. Щоб храм працював, буквально працював, моє бачення таке. Хай ті бабусі, що ходили, хай і ходять, і віра одна буде. Моє мрія, щоб і Михайло туди ходив, вони, може, порозумілися і пішли. Ми нічого не міняли, ми просто поміняли від Москви. Ви бачите, що робиться, скільки діток, і не будемо. Я свої. Тепер можна я скажу, як офіційно уповноважена особа зборами загальними на реєстраційні всі дії стосовно переводу громади. Я думаю, що всім присутнім буде корисно знати, як це відбувалося, щоб не думали, що це якесь там хтось захотів просто так з бухти-барахти, відкрив на колінці кодекс України і прийняв таке рішення, що давайте переводити громаду. Я не буду зачіпати морально-етичну сторону, не буду політично, це я далеко від цього людини. Я скажу про юридичну. Коли всі ці ганебні випадки, що стосувалися кліру Благовіщенської церкви, вже переповнили чашу терпіння, люди були настроєні дуже радикально, було прийнято рішення про перехід громади в цивілізований спосіб до ПЦУ, до єдиної помісної православної церкви України. Для цього були залучені консультантами найкращі юристи в царині права, релігійного права, релігієзнавці України, які є, цим може наша громада пишатися. Це очільник департаменту юридичного ПЦУ при Епіфанії, це очільник департаменту Вінницької єпархії ПЦУ, той самий, який розпочинав перші переводи громад в Україні. Тому бездоганна позиція юридична, надані консультації допомогли нам провести збори у суворій відповідності закону,
і без будь-яких намагань там зірватися, збори без провокацій. Перед цим проводження цих зборів було погодження з ОДА і з митрополитом Федором ПЦУ. Тобто ніякого самоуправства, самодіяльності не було, все на науковій основі і за державної підтримки. Я не буду називати зараз ще декілька організацій, державних органів, які допомагали нам здійснити наше право законне про переход. Друге, сама процедура мала зайняти не більше, ніж 10 днів по закону, але противна сторона зробила все можливе, щоб зірвати реєстрацію. Я не буду коментувати зараз цей процес, тому що він вже зайшов завдяки їх діянням в царину кримінального права. Прощати теж нікому нічого не буду. Фальсифікація була документів, тільки скажу, навіть ті, що подавалися в ОДА. Документів, на жаль, від мерії, яка мерія передала, там були ознаки фальсифікації. Все це ж зафіксовано і все одно після бодань, перевірок багаточисельних, відкриття, закриття там, заяв про провадження кримінальні, здійснена державна реєстрація. Хоча для цього довелося дійти до Офісу Президента. Для цього скривати не буду. Тепер ми можемо пишатися тим, Лохвицька саме громада, що завдяки нашим зусиллям, наших небайдужих громадян, тих, хто прийшов на збори, 325 прекрасних людей, які не побоялися висказати свою публічну позицію, завдяки зусиллям юристів, компетентних органів, процес переведення релігійних громад з УПЦ Московського патріархату до ПЦУ, Православної Церкви України, в Полтавській області, набув вже механізованого характеру. До тих пір були штучні перепони, тільки дві громади за час широкомасштабного вторгнення були зареєстровані на державному рівні. Зараз цей процес іде як трамвай по рельсам. І під контролем, ще раз підкреслю, Офісу Президента. Наш переход вважається взірцевим. Це мають прийняти до уваги ті, хто ще намагатимуться вставляти дрючки в колеса і порушувати закони України, використовувати закони українців проти українців. Тепер офіційна частина така. На ваше ім'я, шановний мер, зареєстровано моє звернення як уповноваженої особи, де я прошу сприяти роботі ревізійної комісії, офіційно обраної на загальних зборах нашої релігійної громади, яка має прийняти через процедуру опису, фіксації, фотофіксації документи, майно і релігійні споруди, які належать громаді. Перше, там є особливість. Як нам стало відомо, у церкві Благовіщенській зберігається часть експонатів з музею Лохвицького. Ці речі мають велику історичність і, мабуть, поштовну цінність. Ці речі знаходяться на балансі музею. За їх збереження щорічно, наскільки мені відомо, колишній настоятель отець Михайло ставив підпис, що він відповідає за їх збереження. Але, наскільки мені стало відомо, ці речі співробітники музею жодного разу за останні 15 років не бачили очима. Їм відмовляють у доступі до цих речей. Тому я прошу, пригласив сюди спеціально представників Національної поліції, депутатів, вас, щоб цю ситуацію з переходом громади безболісним, непровокаційним, спокійним в робочому руслі взяти під контроль. Щоб ми не були одні, як ми були до цього в процесі переходу громади, щоб нарешті до нас долучилися і ви. Тому ревізійна комісія на ваше звернення, на звернення начальника міліції, на звернення ще
деяких органів вказані персони, особи, які є членами релігійної ревізійної комісії. Ці 5 людей очолює Єлизавета Сачура. Ці 5 людей уповноважені загальними зборами здійснити процедуру опису. Я думаю, що по-людськи буде дати добу колишньому очільнику релігійної громади, оцю Михайлу, на обмірковування цього факту, що воно вже все звершилося, і припинити нарешті оту деструктивну діяльність і дати можливість спокійно громаді жити, розвиватись далі. Якщо добу буде спостерігається мовчання, ніяких рішень прийнято не буде, тоді закон передписує чітку процедуру входження громади в свої права. Ревізійна комісія з представниками мерії, музеїв, нарешті ОДА теж департамент культури увідомлений про те, що така ситуація з експонатами. Національної поліції, депутатів, ЗМІ прибуде у визначений нами сьогодні, зараз тут час до приміщення Благовіщенської церкви і намагатиметься приступити до своїх обов'язків. Якщо буде здійснено протидія, стояння, шествія, валяння, все це буде зафіксовано відповідною заявою. Мені дуже не хочеться цього робити. Далі буде суд, далі буде однозначне рішення на користь громади, такова судова практика. На це уйде ще 2 місяці. Але одразу теж скажу, сьогодні я буду казати вже відкрито. Ці 2 місяці я теж використаю для того, щоб притягти до кримінальної відповідальності, якщо піде отака заруба у нас, якщо нас знов таки не будуть поважати, до кримінальної відповідальності всіх, хто перешкоджав переходу. Є мінімум 3 складу злочину, консультують теж найкращі юристи і широке коло осіб, які перешкоджали цьому переходу. Тоді ми створимо ще одну практику, прецедент в масштабах України, як треба карати тим, хто протидіє українським громадянам в їх законному праві користуватися релігійними спорудами. Я сказав максимально коротко, чітко те, що я мав сказати, те, що я вважав за необхідне сказати. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте. Якщо вони виникнуть пізніше, мій телефон є у мера. Задавайте. Я відкрита людина. Я спілкуюсь очі в очі. І я завжди виконую те, що я обіцяю. Це офіційна наша заява у вас. Копії документів вам надали. Якщо комусь буде цікаво, тут багато статутів з'являлося попередні. От он. Копія статута Благовіщенської релігійної громади Православної церкви у новій редакції 2009 року. Да? Дайте, будь ласка. Керуємося РФЦ, УПЦ. Це копія оригінальчик у мене і вода. От ще один статутик 92-го року, ще є третій статутик гуляє з тими ж самими вихідними даними, що тут, з підписами тих самих чиновників, тієї ж самої дати, тієї ж самого печатка, ми без гадки УПЦ, РПЦ і Синоду РПЦ. З державою можна гратись довго, але закінчується це одно. Там, де є держава, шахрайства не буде. Ну, ви скажу, реєстр. Живими печатки, підписи. Статуті я не надаю. Один зберігається вода, копія Міністерства юстиції, один в громаді. Копії, якщо будуть потрібні, нотаріальне завірення ми зробимо. Серед копій є у всіх дотичних. Як ми будемо діяти, Віктор Іванович? Хто попередить отця Михайла? Я не маю права з ним спілкуватися, це як? Я маю розмову, і я ж тільки шагали із сел, і з батюшкою.
що ви? Я ще не говорили, так? Не говорили, тому що зранку дефітів. Добре. Тоді як ми домовилися до ревізійної комісії, коли її збиратися? Бо ці люди працюють, їм треба офіційно... Я поспілкуюся з двома сторонами, потім з вами мені відео. І потім. Добре. Дякую. Питання? Я ще буду в питанні. Так, будь ласка. Ми декларуємо влада держави, громадяни, демократичні цінності в нашій державі. Коли стосовно організації або стосовно фізичної особи приймається незаконне рішення, має право юридична організація чи фізична особа оскаржувати це рішення? Чи немає? Чи за крапка? Скажіть, будь ласка, ви є діяконом УПЦ? Я не є діяконом. Ви розберіться спочатку, бо ви мене не просто своїми висловами, писанинами, публічними в Фейсбуці, озвучуваннями ображаєте, як громадянина. Ображаєте. Це образ? Мене ображаєте. Я не був ніколи діяконом, не являюся ним. Розуміло? Яким ви? Ви з'ясуйте. Я задав вам питання, давайте питанням на питання не відповідати. Я задав питання, сьогодні я прихожанин релігійної громади Української Православної Церкви, релігійної громади Благовіщенської Церкви. Я маю право, як фізична особа? Маєте. От давайте з цього почнемо. Ні. Хвилинку, я не перебував вас. Ви сказали, ви відповідали. Далі. Обласна державна адміністрація 1 числа, чи 2, помиляюсь там, прийняла відповідне розпорядження. Реєстратор 9 числа серпня місяця заніс в реєстр, єдиний реєстр. Згідно закону, ви його прекрасно знаєте, який закон, про оскарження відповідних дій, відповідних владних структур, в тому числі і реєстратора, дається юридичній організації місячний термін на право оскарження. Вона або скористовується цим правом, або не скористовується. Тобто сьогодні говорити про те, що відповідної релігійної громади немає, це підміняти норму закону. Тобто 2 вересня закінчиться термін, якщо громада не подасть у суд на відповідні дії обласної адміністрації реєстратора, а якщо подасть, то після ухвали суду. Якої там інстанції, я не знаю. Це вже інше питання. Я просто йду як по нормі закону. Я не настоятель, я не знаю, як буде діяти він як керівник цієї громади і так далі. Я просто озвучив вам про те, що ви сьогодні говорили про нам, потрібно рухатися вже якоюсь комісією, якісь цінності приймати. Не біжіть з перед поїздом. У нас правова держава, ми повинні рухатися в правовому полі. Буде позов у суд? Буде забезпечення позову по даній справі? Ви знаєте, що зупиняються всі рухи, всі абсолютно. Не буде цього? Ми почекаємо до 2 вересня. І тоді будемо приймати рішення. Збиратися, радитися і депутатами, і владою, і відповідними поважними особами, як далі рухатися. Я б радив так. А хто порушує норму закону, буде відповідати уже тоді за порушення відповідної норми закону. За підбурювання, за організацію, за фальсифікацію. Я прізвищ не називаю. Я прізвищ називаю, пальчиком не показую, ви всі їх добре знаєте, і знайомі ті коні, з ким не потрібно. Я все, дякую. В даний момент взагалі вирішується питання щодо оскарження чи ні? Я повторюся, якщо мене уважно слухали. Я не являюся настоятелем і не можу за нього давати відповідь. Питання в тому, що є певний юридичний документ, який має законну силу. Інша ситуація, якщо він зараз не оспорюється, які перепони відносно того, щоб він спонукати його до дії? До 2 вересня ви не маєте права рухатися в плані. Чому? Бо оскарження не відбувається. Бо в законі чітко дається місячний термін на оскарження. Місячний. Розумієте? Це якщо почалося оскарження. Ні, місячний термін, якщо навіть 29-й день подасться заява, позовна, ви розумієте? Ви спереді біжите. Я прошу, що я
Почекайте, довше чекати. Просто я хочу теж відповісти. Зараз ми всі тут є свідками того, що відбувалося з нашою країною і з нами протягом наших років незалежності. Так само діє Віктор Медведчук, коли законом намагався нас, українців, зупинити в тих діях, які ми очевидно бачили і знали, чим він займається. Але презумпція невиновності не можна. Давайте по закону. І що він діє, ми знаємо. Що діє сьогодні Російська Православна Церква, вона сьогодні зет храму відкриває з літерою Z і V. Мережі ви можете побачити. Що є сьогодні Українська Православна Церква, яка себе називає українською, але яка релігієзнавчою експертизою, визнана державною, визнана в підпорядкуванні Російської Церкви, це теж всі знають. Тому, Анатолій Петрович, давайте ми будемо зараз дійсно тикати пальцями, намагатись робити те, що робив Віктор Медведчук. Він закінчив дуже погано. Він тут є? Його тут немає. То давайте не говорити про те, хто тут. Давайте я задам питання. Чому ви не прийшли із своєї сторони на збор, щоб ми всі зібралися і порадились, і демократичним шляхом прийняли рішення голосувати за перехід чи проти? Ваші там є фіксовані члени, які не передбачені ніяким статком, є які прибічники, які дійсно без ніяких, ви бачили, не було ніяких фізичних там намагань. Все йшло чесно, чисто, спокійно, абсолютно без ніяких. І якби зібрались, прийшли ваші всі громади Лопичини, яка там, я впевнений, що членом громади має право бути той, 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 що ті члени, багато чого є недороблено і в одній громаді, і в іншій, по списках, по заявах, але фіксованих членів немає ніде, у статті не передбачено, це незаконно. То чому не прийшли і не порадились гуртом? Ви б сказали, давайте не на цей день, а на інший. І ваші, і наші, і сіли, подискусували. Однозначно тільки дискусія була. Проголосували, що нам робити. Більшість лопичан на Пасху прийшли, побачили, куди пішли, куди йти нам. І ми б нормально перейшли, нормально пішли. Ми чекали, ми запросили, ніхто не з'явився. Всі відкрито, ми говорили за збори 2 тижні. Що дане це число, ми пописали заяви чесно, чемно, повідомили. І просто нас проігнорували. Ну, значить, треба діяти, не було. Дальше ігнорування не буде. Перший день, якби ми ігнорували, кацапи б отут ішли. Я перший день, хто підтвердив, 8-го голова поїхав на Миргород, я організував штаб і організував блокування перший день, скажи. І якщо ТДРГ зайшло, хто їздив туди, так? Робоскви. Дзвоню одним, другим, третім, ні, спасибі поліції були. Я поїхав на Миргород, бо... Так, а ми організувалися і пішли працювати, не чекали. Зібрали... Правильно, я ж за що кажу. Так. Я вже розказую, ми приїхали в 2 години, ми вже до 2 години вже возили. Я в 2 години вже був тут. Так, ми в 2 години приїхали, я завжди кажу, а ми вже возили до 2 годин, і луку закривали, і тут, і знаємо, скільки на себе вітру треба. Тротилу возили, клали туди під мости, і дзвонив тоді нам Луні. Ми тут, чому? Тому що ми не чекали вказівки. Якби ми чекали вказівку, а тут би були мене танками, повним приходом. А вони мене, я ще ці повернули, бо ми не побоялися. Можна і так само і тут, нам нічого чекати, нам збиратися треба разом, а тут тим більше нам самим вирішувати громадою. Не прийшли на збори, ну ви прийшли. Це питання чи хронологія? І питання хронології, чому не прийшли? Чому не прийшли на збори? Наскільки я можу дати відповідь? Перше, я читав у Фейсбуці про створення ініціативної групи по проведенню відповідного заходу, зборів. Але наскільки мені відомо, ініціативна група, яка там озвучена, і яка представлена частиною громадян тут, не з'явилася, не прийшла ні до настоятеля цієї церкви, не вела переговори, не запрошувала, не озвучувала. Тобто збори готувалися, лапка готувалися, по одному оголошенню у засобах масової інформації. Все. Якщо б ви зацікавлені були про те, щоб згуртувати громаду, то ви, ініціативна група, обов'язково звернулися не до настоятеля, проговорили, запросили. Може, ще й на коліна поставили? Дружіть. Сьогодні, що ви, Еліза Григорівна, поважна, шановна, що я громадянин України? Громадянин України, і говорити про те, що я колаборант, а ви патріот. У вас немає ніякого права. Ніхто, окрім як за ухвалою суду, за рішенням суду, не може бути звинуваченим. Це я вам трактую норму закону. І будь ласка, не підміняйте.
патріотизм на фашизм. Це не сьогодні, хвилинку, сьогодні говорити про те, що хтось патріот, хтось поїхав, а хтось залишився, давайте хай після перемоги. Там можна буде дати оцінку. Ну, війна тими роки, а я вам скажу, чому ви, коли проводили двоє зборів, ви подали документи, навіть у Фейсбуці не було об'яви, що ви проводите в 19-му році збори, і отут збори, де проводили. Ніхто не знав, що ви їх навіть проводите. Петрович, головуючий, можна я задам запитання? Анатолій Петрович, дивіться, яка ситуація. Ви прихожанин однієї церкви, я прихожанин іншої церкви. Ситуація в тому, що і там є люди. У мене запитання. За яких умов ті люди, які відвідують зараз, і у них настоятель Михайло, вони сприймуть тоді, яка відбувається в законний спосіб. Я так розумію, що в нас зараз, особливо ті люди, що депутати, ми обрані. Колись буде такий час, тут мене не буде. Можливо, тут все буде змінюватись. Але зараз складається так ситуація, що певна кількість людей, які зібрались на збори, ухвалили це рішення. Воно законним шляхом зареєстроване. За яких умов, ви ж розумієте, ніхто не забороняє відвідувати церкву. Бог один може по-різному туди ходити. Питання так, щоб не виникло ніякого протистояння, з яких умов прихожани цієї церкви, які, в яких батюшка Михайло, вони сприймуть ту подію, яка відбулася в законний спосіб, тому що тут є дві запечаті, є певна процедура. Якщо можна, то ні. Утретє, даю відповідь. Якщо не знаєш, як діяти, дій по закону. Норми закону. Норми закону. Я деякі озвучу про те, що є як фізичних осіб, так і юридичних осіб на сьогоднішнє право, є право, ніхто його не скасував. Нема в нас диктатури. Диктатури військової адміністрації нема в нас. Якби була, не питання. Ну нема. Значить, є право оскаржувати. І влада може помилятися. І громадяни можуть помилятися. Тобто є право оскаржувати. Чітко прописане в певних нормах закону. Якщо воно буде використано, значить суд поставить крапку. Якщо воно не буде використано, значить ця громада погодилася із військовою адміністрацією, із реєстратором про те, що прийшов переход. А як ще відповідь можна дати? Я вас почув. Антон Петрович, я вбачаю, дивіться. В принципі, законом передбачено, якщо державний орган виніс будь-яке рішення, яке не оскаржене в судовому порядку, воно підлягає виконанню. Якщо немає позову в суд на скасування даного рішення, рішення підлягає виконанню. І тобто говорить про те, що там 2 вересня ми маємо право, чи релігійна організація має право тільки після місячного терміну виконувати розпорядження державних органів, це невірно. Якщо є оскарження, тоді до моменту оскарження і винесення рішення в суді, потім після рішення першої інстанції буде, якщо буде апеляційна інстанція, касаційна, до моменту винесення рішення в суді, якщо воно оскаржується, воно не вступає в законну силу. Якщо рішення не оскаржується, воно підлягає негайному виконанню. Я пропоную приступити до ревізії, до опису, спокійно працювати, а ви оскаржуйте, безумовно, маєте право оскаржуйте, але ж не буде 2 місяці стоять ні один, ні другий, і церква буде закрита. Я пропоную, щоб молилися люди, йшли туди згідно рішення. А ви оскаржуйте це право, безумовно, це право ваше, і ніхто його забрати в людини не може, і чим ми відрізняємося від Росії, що ми можемо оскаржувати, дискусувати, говорити. І можливо, ще одні збори будемо проводити, але тоді широкі, як оскаржуєте. Збирати тоді дійсно будемо ще раз підходити. Тільки я не знаю, як куди вони підуть, бо ви розумієте, після ситуації, після очей дітей, які вбиті руськими і чи московитами, Русь це наша, а московити. І говорити, що ви ж розумієте, підпорядкування Москві, коли ні разу Михайло не вийшов, не наклонив голову, коли наших везли в Україні. То це ще раз підтверджує, що ми робимо правду. Прошу я декілька слів, можна? Будь ласка. Я представник музею, головний збирач фондів. У світлі оцих подій останніх, в мене просто таке прохання. Є документи, у 91-му році, в 92-му передано загальна кількість 10
експонатів. До цього часу вони рахуються як експонати Лугутського краєзнавчого, вони передані на тимчасове зберігання. Я не говорю, що там що немає, їх є, але якщо буде оця комісія створена, щоб включили когось, документи є. Ми б хотіли, щоб вони ніде не зникли, бо вони рахуються за Лугутським краєзнавчим музеєм. Коли в останній раз представники вашого музею бачили фізично ці експонати? Ні, ну це ми вам говорили, що ми їх не бачили, це вже ми вам говорили. Я але у мене є акт, де отець Михаїл, він підписався на акті, ми проводили так, сказати, заочну таку звірку. Він погодився, що вони в нього є, і поставив свій підпис під списком. Це було, ну це було давненько, звичайно, у якому році, можу сказати, документи є. Анатолій Петрович, а скажіть, будь ласка, чисто по-людськи вже, от ви прекрасно розумієте, що те, що ви зараз пропонуєте, відстоюючи свій окоп, це є затягуванням часу. Ви прекрасно розумієте настрій в громаді. Люди свій вибір зробили, вони вже проголосували, коли прийшли святить Паски до Української автокефальної церкви. От для чого створювати черговий прецедент? Для чого продовжувати в громаді колотнечу, коли люди визначилися, і ви ж знаєте, що рішення буде, судове рішення, воно буде на користь держави, а не на користь Російської церкви. Для чого ви продовжуєте наполягати на тому, що роз'єднує громаду, замість того, щоб її навпаки в цей важкий час згуртовувати? Ви, Лізарьо, ви зараз так говорите, до мене, аби звертатися, як я приймаю рішення. Я всього-навсього процитував, озвучив норму закону. Всього-навсього. І запитав вас, чи є таке право громадянина в юридичній організації це робити? Ви сказали, є. Право є. Так ви відповідь самі собі дали. Але ми в громаді. А собі, яке ви маєте право забирати право? Я не забираю. Чи в моральному плані, чи в юридичному? Я тоді можу, я опять. Так і... Давайте не займатися цим. Давайте домовляться, коли починаємо працювати, розкажуйте, це ваше право. Будь ласка, тоді я, уповноважена особа, очікую вашого дзвінка сьогодні, після ваших перемовин з двома священниками, що додати і часу можливої зустрічі. Якщо ви не дійдете згоду, вам не вдасться переконати ту сторону, що треба діяти по закону, ми зробимо завтра спробу офіційно, попередимо вас, знов письмово, поліцію, письмово, музей, письмово, під розпис, здійснити роботу, розпочати роботу ревізійної комісії. Якщо це не вдасться, нам будуть перешкоджати, далі буде. Ніхто не хоче певного протистояння, всі хочуть законний шлях, оскільки реєстратор виніс певне рішення відповідності до тих прав, які у нього були, чинив певні дії. Тепер ситуація в тому, що це все відбулося адекватно, нормально, цивілізовано, без протесту. В законний спосіб. Продовжується робота про узаконення переходу Благовіщенської релігійної громади Лохвиці із Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, до Всесвітнього патріархату православного. Продовжується ця робота. Іде організаційна робота по узгодженню роботи ревізійної комісії і опису всього майна, яке є в церкві, щоб воно не пішло ні в одну, ні в іншу сторону. Там є дуже цікаві експонати, 200-300 років, іконостас із храму, який будував Іван Калнишевський, останній гетьман нашої України. Ми хочемо знати, що воно є, що воно ціле, що воно передається і працює, і буде служити надальше нашій громаді. І будемо пам'ятати історію нашого краю. Ми її відроджуємо і хочемо зробити її українською, а не кацапською. Мета сьогоднішньої наради за участю мера, депутатів, які побажали прийти, поліції, представників музею і релігійної спільноти представників, це здійснити
безболісну передачу документації майна і релігійних споруд від колишнього керівництва, вже колишнього керівництва Благовіщенської релігійної громади до нового керівництва у зв'язку з переходом парафії до Православної церкви України, нашої єдиної помісної православної церкви. На загальних зборах два місяці тому вахвичани обрали відкритим голосуванням ревізійну комісію, яка складається з 5 людей, яким громада довіряє зробити опис цього майна, документації, подивитися на ті статути, яким користувалася колись громада, і у яких по деякій інформації згадки про РПЦ і підпорядкованість РПЦ. Ну, головне, збереженість тих цінностей історичних, які зберігаються тимчасово у приміщенні Благовіщенської церкви, які є власністю музею нашого краєзнавчого. Сьогодні з'ясувалося, що із року в рік співробітники музею відбирають підписи у посадових осіб Благовіщенської церкви, вже колишніх, які зобов'язалися зберігати це майно. Але не було фізичного допуску музейних працівників до цих активів, тобто вони очима їх не бачили. Чи є вони там, в якому стані вони є, щоб не було підміни, щоб потім не було звинувачень у очільників нашої громади нових в тому, що це десь кудись зникло. Для цього потрібна робота ревізійної комісії. На жаль, як і всі ці два місяці попередніх, ми бачимо небажання представників кліру УПЦ МП сприяти Лохвицькій громаді у цьому. Але закон на нашій стороні, закон має працювати на українців, український закон, ми доб'ємося свого законності і справедливості. І про що будемо вам розповідати? Про кожен наш крок.